Там чітко показані причини, та, от, за які можна підстави, за якими можна діяти в такий спосіб, накладати штрафи. Це дійсно та тематика, яка розпаляє міжнаціональну ворожнечу, яка пропагує війну, пропагує державу-агресора. Ми даємо можливість Національній Раді накладати штрафи у випадку таких кричущих порушень, які збурюють суспільство станом на зараз. Швидко діяти, тому що діяти в інший спосіб – це фактично шлях там відбору ліцензії, який дуже тривалий. Жодним чином ми не можемо давати Національній Раді право відбору ліцензії, тому що це припиняє роботу телерадіоорганізації, вони фактично потім не можуть повернутися до цієї роботи, тому ми пропонуємо це робити лише через суд. Таких повноважень Нацраді не давати. Те, що стосується штрафів, це абсолютно європейська норма, яка дозволяє регулятору бути ефективним. Штрафи там в розмірі 5, 10 і 15% від суми ліцензійного збору. Це абсолютно невеликі суми. Це порядка там, 40 тисяч гривень за порушення. Тобто, але це нормально, тому що це дає можливість нам іти простішим шляхом. От виявилося таке порушення, що от є ця персона нон-грата, її протранслювали, тому що не переглянули ефір. Штраф і немає в тебе підстав для позбавлення ліцензії. От нам потрібно дати можливість регулятору, який призначається і парламентом, і президентською стороною, бути ефективним. Що це означає? Це означає, що він повинен відповідати на запит суспільства. Ми за рік нічого не зробили в сфері інформаційної безпеки. У нас на деяких там ОДТРК на сході таке діється в ефірі, що просто, даруйте мені, на жодну голову не налазить, коли за гроші платників податків ми пропагуємо фактично сепаратистів і терористів. Це не є нормально. Вони повинні бути ефективні. З іншого боку, вони точно не повинні бути каральним інструментом і придушувати свободу слова. Оцього допустити не можна. Нам треба зараз знайти цей баланс.